Навесні жоден господар не сидить, склавши руки. В цю пору роботи в теплицях вистачає усім членам родини. Та ніхто й не скаржиться. Селяни розуміють, настав гарячий сезон. Хоч тут чудово знають, найбільше прибутки приносить рання капуста, та можливість її вирощувати є не у всіх. Тим, хто роботи не боїться, завжди знайдуть альтернативу. Для пана Федора це квіти. Має тільки сотень у нас. Якби на капусту треба на мінімум там сотень, якісь аби видавало ті тонни, декілька кілограм або тонна, або як то, або щось виход був. А квіти, їх менше треба, забота за них більша, як за капусту. Петунії, сульфінії, пеларгонії, братки. Ці квіти навесні користуються найбільшим попитом. Висівають їх у теплицях ще на початку січня. Сходять і потім пікіруємо раз у еполетки, у нас кажуть еполетки, потім з еполеток у стаканчики. І викладуємо вон. Один раз ставимо один до одного, як тут є, а тут вже розкладені більш рідко, тому що аби куст розвивався. Ці кущики ще невеликі, та зацвітуть вони вже буквально за якийсь тиждень. Буде 5-6 квіток на ній. Поливаємо різними тими, трьома. Один раз на корінь, другий раз на лист, третій раз на цвітіння міндобрива. Пан Федір бідкається, колись прибутки були значно більші. Ціна на квіти з роками не зростає, от вкладати потрібно все більше і більше. Стаканчик вже він був 3 копійки, тепер став 15 копійок. А петунія, вона так і є, вона від початку йде 5, а потім як стане на гривень 50 на 2, так і йде. Як було раніше, так і йде. Ясно, що яка квітка раніше, вона чуть-чуть ціну має, а потім все. Перші квіти завжди коштують дорожче, тож найбільше заробітки переважно навесні. Коли в інших регіонах рослини в парниках лише підростають, тут вже панує справжня весна. На оптовий базар приходять аж від Умані до Закарпаття. З Одеси навіть приїжджають. Приїжджали з Донецька. Закарпатська квітка їм більше все любиться, бо у нас сонячна, раніше сонце і... як казати, і погода в нас на це служить. Квіти потребують постійного догляду, як малі діти, каже дружина пана Федора, та ця робота лише в радість. Освіжаю, бо тут слідить сонце. І так ми робимо кожен день по декілька разів у день. І зранку до ночі. І так з січня місяця ми з цим робимо. Далі починається у нас перерив місяця, потім хризантема. Висаджуємо так, от за хризантему, вже їх почеренкували. Потім їх садимо в такий стаканчик, із стаканчика маю більший стаканчик. І поливаємо, полимо, підживляємо, несемо на базар. У листопаді. До листопада вже продаємо. Більшість вільного часу родина проводить у парниках. У них немає свят та вихідних. Та господарі кажуть, хіба ж це не свято жити серед квітів. Ось таку красу щодня самісінького ранку бачать власники тепличних господарств. Вирощування квітів для них вже давно не бізнес. Це улюблене хобі та навіть зміст життя. Хоч великих прибутків квітковий бізнес не приносить, та на утримання родини вистачає, кажуть господарі. Та й справу до душі знайти не так вже легко. Квіти треба любити. Таку красу. Усі квіти треба любити, і тоді з ними легко робити. Розмовляти з ними. Похмуро в цих теплицях не буває ніколи, та й сумувати тут теж не доводиться. Ну а працюють цілий рік, щоб і іншим гарний настрій створити та потішити око.